Не тільки національний рекорд, але й рекорд світовий, книга рекордів Гіннесу. Ми його зареєстрували і в національному реєстрі подали заявку, і подали заявку в книгу рекордів Гіннеса, і Гіннес підтвердив наше прагнення на встановлення цього рекорду та мою спробу хочуть зафіксувати як світове досягнення. Я давно займаюся силовими трюками, але моя власна вага не дозволяє тягнути великі предмети, об'єкти, тому що все-таки власна вага вирішує. Тому так прийшла ідея протягнути вагон сталевим тросом, який зафіксований за гору. Слава Україні! Чи хочеш бути як Вірастюк? Якось так це звучало. Тому навіть те покоління, в мене бабуся 28-го року народження була, і вона навіть знала про силові досягнення Василя Ярославовича. І мені сьогодні дуже приємно потиснути вашу руку і познайомитися з ним. А ви пробували улибатися і махати, коли вас зажимають два таких дядька? Свої гроші, а разом з ними свого тепла нашим військовим, щоб вони відчували, що вони не стоять за якісь ефемерні речі, а вони стоять за надійний тил, за тих людей, які насправді цінять те, що вони роблять для нас.